У Державному торговельно-економічному університеті відбувся форум, присвячений відновленню постраждалих від російської агресії районів Київської області. Обговорити нагальні питання зібралися науковці, голови районних рад та адміністрацій Київщини, народні депутати та представники громадянського суспільства. Передусім обговорювали економічний розвиток та напрацювання нормативно-правової бази, як органи місцевої влади співпрацюватимуть з науковими та освітніми інституціями у майбутньому – розкажемо далі у сюжеті. Форум відкрив ректор ДТУ Анатолій Мазарашин, який привітав учасників та зазначив важливість експертного обговорення проблем відновлення постраждалих від російської агресії районів. У залі Державного торговельно-економічного університету зібралось понад 70 людей. І майже стільки долучились до події онлайн. Серед них – народні депутати, очільники районів, бізнесмени, науковці та представники громадянського суспільства. Наш університет виступив платформою, на якою зможуть зібратися всі представники різних фокус-груп, державні установи, наукові, да, от Національна академія наук, або районні ради, ну, на області і далі на міністерство ми вирішили не виходити, оскільки всі великі зміни починаються знизу. Свою візію повоєнного відродження передмістя Києва представила директорка Інституту демографії та соціологічних досліджень НАН України Елла Лібанова. На базі наукових досліджень професорка виділила основні складові ефективного відновлення Київщини. За її словами, передовсім треба подбати про національну безпеку, міжнародні інвестиції в економіку та покращити соціальний клімат у регіоні. Чимало залежатиме від співпраці місцевої влади з інвесторами, а також від розбудови інфраструктури. Акцент було зроблено на досягнення та підтримці якості життя з метою повернення українців. Ми маємо говорити про налагодження взаємодії територій по горизонталі і вертикалі. Це критично важлива річ. Ми маємо знаходити собі партнерів для того, щоб ми не намагалися розвивати в кожному регіоні свою структуру економіки, ну, замкнену, виключно орієнтовану на власні потреби. Безумовно, локальним пріоритетом є розбудова соціальної передовсім і виробничої інфраструктури. Особливу увагу приділили і обговоренню економіко-правових механізмів, які стимулюватимуть розвиток на Київщині. Адже попри те, що війна в Україні триває вже 10-й рік поспіль, у нашому законодавстві ще багато прогалин щодо механізмів відновлення постраждалих від війни територій. Ми будемо розробляти проекти нормативних актів, причому як на рівні держави, закони, підзаконні акти, які б стимулювали розвиток економіки і соціальної сфери цих територій. Над нормативною базою наразі працюють і в парламенті, каже заступник голови Комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради України Сергій Тарута. За його словами, нині комітет співпрацює з усіма інститутами, які бажають долучитися до трансформації повоєнної України. Це спільне завдання, в тому числі і всіх територіальних громад Київської області, інших регіонів нашої України. Далі, безумовно, треба нормативно-правова база. Якраз правова база – це завдання нашого парламенту, нормативне – це завдання нашого уряду. І ми зараз спільно працюємо з ними, щоб це зробити. Наукові інститути допомагатимуть відновлювати Київщину не лише словом, а й ділом. Бучанська районна рада та районна державна адміністрація підписали меморандум про співпрацю з Інститутом економічно-правових досліджень імені Валентина Мамутова НАН України та Державним торговельно-економічним університетом. Науковці розроблятимуть економіко-правові механізми господарювання, які спонукатимуть відновлення району. Голова Бучанської районної військової адміністрації Данило Мавлянов каже, що з 12 громад району 6 мають потенціал до розвитку медичного туризму. Ще у 2 громадах намагаються створити необхідні умови для будівництва промисловості. Наймовірніший індустріальний розвиток, тому що є близькість до Києва, великі території і велика перспектива для індустріальних. Зараз дуже багато територій наших, на жаль, поки що тимчасово захвачене, але підприємства переїжджають. І такі території, як Пісківська громада і Макарівська громада, ми залучаємо до цих процесів для перевозу на ці території інших підприємств.
Меморандум про співпрацю з Державним торговельно-економічним університетом підписав і голова Вишгородської районної держадміністрації Олексій Данчин. Ми хочемо бачити наперед, ми розуміємо, що війна закінчиться безумовно перемогою, але нам потрібно продовжувати вже економічний рост району, тому ми сьогодні закладаємо певний базис того, щоб напрацювати за цей весь період певні ідеї, якісь кейси для того, щоб ми вже могли потім розвивати наш район. Меморандум про співпрацю діятиме протягом 5 років. Втім, якщо співробітництво інституцій з громадами доведе свою ефективність, його зможуть продовжити і поширити як приклад для інших районів. Анна Мельниченко, Дмитро Танінков. Новини «Правда» тут.